Юлія Полторацька – виконавиця ролі русалоньки. Каже, її героїня щира, привітна і передусім чесна. Саме ці риси характеру в образі русалоньки акторка намагається донести юному глядачеві. І для мене дуже важливо грати настільки чесно, наскільки я можу грати. Граючи спектакль, я побачила очі дітей. Для мене це було дуже велике відкриття, тому що вони на мене дивились з такою критикою, з таким відчуттям того, що я повинна їх занурити в той образ, у казку. За задумом режисера-постановника Ірини Антонюк, ця вистава має щасливий фінал. І додає, така версія казки Ганса Христіана Андерсена вчить дітей добру. По Андерсену. За Андерсеном люди – це зло. І тому там фінал такий, трагічний. Хочеться дітей навчати більш на позитиві. Тому, мені здається, нам вдалося дещо змінити Андерсена і принести ту родзинку, завдяки котрій русалонька може жити на землі. Ірина Антонюк переконана, що постановка русалоньки в Хмельницькому мала успіх. Мені сподобалися ці спецефекти і актори, як вони гарно грали. Мені найбільше запам'яталась русалонька. В неї був гарний одяг, і вона була артистична і показувала всі свої емоції. Була дуже цікава казка, особливо король. В нього були такі позитивні емоції. Було дуже цікава постановка. Також мені дуже сподобалася ця режисура. Я дуже дякую всім тим, хто працював в цьому театрі. Режисер-постановник Житомирського театру Наталя Тімошкіна каже, до постановки казок театрали ставляться серйозно. Ми дуже серйозно ставимось до дитячих вистав. Ми навіть не називаємо їх казками, тому що ми граємо для дітей, напевно, ще старанніше, ніж для дорослих. До Хмельницького з обмінними гастролями Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги приїздить не вперше. Житомирський театр приїхав до нас з гастролями, з виставами. Ми поїхали, наш театр у Житомир. І я вважаю, що це дуже добра практика, і ми надалі хотіли би підтримувати такі контакти з обласними театрами. Головний режисер театру імені Михайла Старицького Володимир Борисяк сподівається, що подібна практика гастролей збережеться. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.